У Польщі в аварію потрапив автобус з українцями. Водій загинув, ще двоє пасажирів, чоловік і жінка травмовані. ДТП сталося вночі у населеному пункті Тур-Лодзинського воєводства. У вантажівки, що їхала попереду, відлетіло колесо. Воно вдарило у лобове скло і вбило кермувальника. Після цього автобус з'їхав у канаву. Загалом у салоні було 15 людей. Водій ваговозу, що спричинив трагедію, був тверезим. В українському МЗС повідомили, до Польщі вже виїхав додатковий транспорт перевізника. Консул підтримує контакт із польською поліцією, шпиталем, де перебувають потерпілі та рештою пасажирів нещасливого рейсу.